Добрий день. Про все, що сталося в Україні та світі на цю годину, дивіться у фактах. У Харкові сьогодні день жалоби за загиблими через пожежу в будинку для літніх людей. У місті приспустили прапори та скасували всі розважальні заходи. Тим часом стає відомо дедалі більше жахливих подробиць існування установи. Сусіди припускають, що стареньких били, вони доволі часто просили про допомогу. Крім цього, заклад був абсолютно нелегальним. Правоохоронці вже затримали четверо людей, причетних до організації діяльності пансіонату. Щодо версій причин пожежі, то поки їх три. Тетяна Доцяк зібрала все, що наразі відомо про трагедію. Поблизу згорілого так званого хоспісу вже від ранку людно. Місцеві чиновники, поліція, хтось приніс квіти. Дорожники розчищають шлях у приватному секторі, посипають піском, готуються до візиту президента України. Чекає на нього і ось ця жінка, її будиночок поруч. Каже, поліція знала про існування незаконного закладу. Нещодавно тікала старенька, лише в сорочці йшла по дорозі. Під оком синець. Адміністратори так званого хоспісу її повернули назад. Бабушка мене за руки схватила, діточка, я не хочу. Вони стали від'їжджати, я спросила, ви откуда, где ви живете? Ну, молодой понят, з хосписа бабушка ушла. Поліція мала в той же вечір составити протокол. Не відреагувала поліція і на звернення правозахисників, які ще влітку надавали списки з адресами так званих хосписів, де фіксувалася висока смертність. Тепер після трагедії розпочалися глобальні перевірки. У планах обстежити 118 об'єктів тільки на Харківщині. Тотальні перевірки по всій країні. Країні анонсує президент. Ставити задачу треба по всій країні знайти такі об'єкти, щоб ми їх знаходили не в такі трагічні моменти, коли пожежа, коли втрачено 15 людей, на жаль. У Генпрокуратурі заявили, розглядають три причини пожежі – підпал, необережне поводження з електроприладами та несправна електромережа. Поліція затримала власника будинку, адміністратора закладу та подружжя орендарів. Їм загрожує до 8 років тюрми. Вони не співпрацюють зі слідством. На дану особу, яка є власником цього будинку, зареєстровано цим ще 6 об'єктів нерухомості, в 4 яких здійснюється аналогічна діяльність. Та держава не менш винна у трагедії на Харківщині, впевнений волонтер, який опікується наркозалежними, Володимир Казусь. В Україні сотні тисяч людей стареньких і наркозалежних, яких родичі віддають часто вимушено у такі заклади. У державних хосписах вільне місце часом треба чекати місяцями, а приватні фактично поза законом. І влада не зробила нічого, аби легалізувати цю діяльність. Навіть після такої трагедії майже 5 років тому на Київщині, коли загинуло 18 людей. Так и не получили мы за все эти 5 лет финального документа, который бы, как дорожная карта, позволил всем желающим, которые хотят этим заниматься, стать в правовое поле, а правильно оформить документы, правильно провести противопожарную сигнализацию. Саме тому нелегальні хосписи облаштовують у непристосованих для цього приватних будинках. У палатах тісно, меддопомоги часто не дочекатися. У харківському так званому пансіонаті «Золотий час» мешкали 33 людини віком від 25 до 90 років. Наркозалежні, тяжкохворі і лежачі. Його організували рік тому ось таким був. До пожежі – 2 поверхи, невеличка кухня, в спальнях по кілька людей, на панцирних ліжках поруч тумбочки. Проживання коштувало від 6 до 9 тисяч гривень на місяць. Стареньким обіцяли гідний догляд, раз на тиждень візит лікаря і навіть розважальні програми. Але доглядали за хворими 3 жінки. Нині врятовані 18 людей, розміщені в державний хоспіс та лікарні. З 5 госпіталізованих лише один з опіками обгоріли 20% тіла. Решта майже одужали. Їхніх родичів знайшли, кажуть у міській раді. Сьогодні у Харкові день жалоби за загиблими, приспущені державні прапори, скасовано розважальні програми по телебаченню, а завтра в скорботі буде вся Україна. Президент оголосив національний день жалоби. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти», ICTV. За добу в Україні на коронавірус захворіли 5348 людей. Госпіталізовано майже 2000. Найбільше нових інфікованих у Києві, на Дніпропетровщині та Львівщині. Тим часом Україна – одна з 8 країн Європи, де досі не почали вакцинації. Це дослідження Київської школи економіки. Поки ми зволікаємо, інші країни вже активно вакцинують громадян. Мер Києва Віталій Кличко заявив, що столиця купуватиме вакцини за кошти міста. Знову збільшилася кількість інфікованих на Дніпропетровщині, за добу понад 400 хворих. Нині госпітальні бази області заповнені майже на третину, тож резерв є. А в разі необхідності готові розгорнути ще понад 1000 ліжкомість. Киснем медзаклади забезпечені, ще торік на область придбали понад 2000 кисневих концентраторів. В реанімації Мечникова 14 чоловік,
Это все люди, в которых поражение легких 80% и выше. Столиця лідирує за кількістю хворих за добу 507, але й одужала рекордна кількість людей за весь час пандемії – 2854. Тож з понеділка школярі повернуться до навчання. На Одещині, попри стабільно високі показники, містяни карантин ігнорують. На одеському привозі про жорсткі обмеження наче й не чули. Температуру не міряють, продавці та клієнти ходять без масок. Тільки зайшла, без коментарів. Під час зйомок на нашу знімальну групу навіть напали невідомі молодики. Конфлікт врегулювала поліція. Тим часом міністр охорони здоров'я Максим Степанов певен. Карантинні обмеження, які запровадили 8 січня, вже дали свій результат. Нині в лікарнях з ковідом менше 19 тисяч пацієнтів, хоча ще на початку грудня в стаціонарах лежали майже 30 тисяч. Завдяки жорсткішому карантину ми уникнули хвилі поширення ковіду, яку прогнозували після новорічних свят. Якщо 10 людей захворіли під час новорічних свят, і потенційно вони, кожен з них спілкується з 10 людьми рештою, то потенційно вони в змозі заразити таким чином там 100 людей. А якщо ми вводимо обмеження, які напряму впливають на контактування між цими людьми, ви зрозумієте, що кількість потенційно заражених вже буде не 100, а, мовно кажучи, там 50. Та попри запевняння міністра, за статистикою, кількість щоденних госпіталізацій досі вкрай висока. Протягом останніх 3 днів щодоби госпіталізують по майже 2000 людей. І це більше третини виявлених хворих за добу. За дослідженням Київської школи економіки, кожна третя ковідна лікарня перевантажена. У 60 лікарнях реанімаційні ліжка заповнені на 100%. Крім того, Україна – одна з 8 країн Європи, де досі не почали вакцинації. Разом з нами Косово, Молдова, Андора, Албанія. Часом Віталій Кличко заявив, поки держава не вирішує питання, Київ готовий якомога швидше закупити вакцини самостійно. Столична влада веде переговори з кількома американськими та європейськими компаніями-виробниками вакцини від коронавірусу. Я використовував всі свої іноземні контакти та зв'язки для того, щоб забезпечити киян вакциною. Йдеться про те, щоб закупити для Києва 1 мільйон доз. Цього вистачить, щоб безкоштовно вакцинувати 500 000 киян. Насамперед, літніх людей, лікарів, працівників комунальних закладів. За словами Кличка, інфраструктуру для проведення вакцинації підготували. Є де зберігати препарати, обладнані кабінети щеплень. Крім того, Кличко заявив, подасть до міської ради проєкт змін до бюджету, аби закупити ще більше вакцин. Наталя Кулик, Христина Венгеліускайте, Анастасія Кожушко, Факти, ICTV. Кількість заражень за час пандемії у світі перевищила 98 мільйонів. У США 193 тисячі нових випадків. Це вчетверо більше, ніж у Бразилії, яка на другому місці. Тим часом Індія за тиждень вакцинувала вже 1 мільйон медиків. Використовують препарат AstraZeneca, виготовлений на індійських заводах і вакцину власної розробки. Тим часом компанії Pfizer і BioNTech уклали угоди із Всесвітньою організацією охорони здоров'я про постачання своєї вакцини в бідні країни. ВООЗ досі звинувачувала багаті держави в егоїзмі, бо ті викупили майже всі наявні препарати. Сплеск інфікувань в Європі. У Німеччині коронавірус забрав життя вже 50 тисяч німців. Досі реанімації у шпиталях переповнені. Франція вимагає негативний тест на кордонах, навіть від громадян з країн ЄС. Тим часом Польща відгукнулася на запит Словаччини про допомогу і надсилає медиків. У 5-мільйонній Словаччині завчора 1700 нових випадків і 93 смерті. Добросусідство – це коли ти надаєш допомогу, коли потрібно найбільше. Польські медики направляються до Словаччини. Зокрема, допоможуть проводити масове тестування громадян, особливо в районах поблизу кордону. Сьогодні українці відзначають День Соборності. Цього дня 1919 року проголосили акт злуки Української Народної Республіки із Західноукраїнською. А це означало створення єдиної незалежної України. На державному рівні день святкують з 1999 року і символ цього дня – ланцюг єднання. Цього року пандемія внесла свої корективи в організацію. Матеріал Оксани Михайлової.
Головна асоціація із Днем Злуки – це ланцюг єднання. Уже не один рік у нього вишиковуються в столиці та всіх містах України. Уперше ж цю масову акцію провели 1990 року. Українська хвиля від Львова до Києва простягнулася на 700 кілометрів. Тоді в сильний січневий мороз на вулиці вийшли мільйони українців, пригадує Андрій Пиріг. Тут було то не то, що сьогодні. Тут було дуже-дуже сильно насичено. І в Червонограді, і всюди то був підйом. Але ми боремося і будемо боротися. Я думаю, що переможемо. Але ми маємо бути сильні, як наші батьки були. Слава Україні! Героям слава! Цьогоріч через пандемію ланцюг перейшов в онлайн. Аби долучитися, треба перейти за посиланням unite.ukraine.com.ua. Зараз до акції приєдналися вже понад 27 тисяч українців. Також у соцмережах публікують фото і вітають один у одного. Патрульна поліція записала привітальне відео із гаслом «Рука до руки, плече до плеча, бо сильніші разом». Долучилися до святкування і військові на передовій. Саме вони та їхні рідні навіть у ці дні платять найбільшу ціну за цілісність України. Від історичних подій на Софійській площі у Києві минула ціла епоха. Віримо, прийде час і відбудеться остаточне воз'єднання тимчасово окупованих російським агресором районів Донбасу і Кримського півострова з Україною. У Дніпрі теж не змогли оминути цю дату, і тисяча примірників акта Злуки разом із синьо-жовтими прапорами роздавали людям на вулиці. Такий захід провели в місті вперше. Локаціями охопили не лише центр Дніпра. Жителі міста й самі з радістю підходили до волонтерів та брали символіку, а водії вітали зі святом сигналами. Цей день показує, що неважливо, які у нас погляди. Неважливо, де ми знаходимося, в якій частині України, ми завжди маємо бути разом. У Маріуполі День Соборності відзначили покладанням квітів. Традиційно біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Через локдаун масово люди не збиралися. Маріуполь показав силу духа, силу єдинення в особливе время для нашого міста. І в 2014, і в 2015 році ми показали, що ми можемо об'єднатися ради одної цілі. Ціль дуже проста – мир, і свобода, і життя в єдиній країні України. У Києві поклали квіти до пам'ятника Михайлові Грушевському перші особи держави. Президент Володимир Зеленський на своїй сторінці у Фейсбуці наголосив, щоби стати сильними, українці мають бути єдиними і в радості, і в горі. А спікер Дмитро Разумков зазначив, що за свій вибір і свою соборність ми досі розплачуємося. Будь-хто в цій державі хотів би, щоб ціна за такий вибір була менша і щоб вибір України поважали в світі і ті зобов'язання, які всі брали на початку нашої незалежності, вони також виконувалися. Оксана Михайлова, Христина Венгелюскайте та Вікторія Гребенюк. Факти ICTV. Стало відомо ім'я загиблого на Донбасі бійця. Морпіх Олександр Отреп'єв загинув напередодні від кулі снайпера. Чоловік був старшим матросом 36-ї бригади морської піхоти. Загалом минулої доби ворог на Донбасі 7 разів порушив перемир'я. Гатили неподалік Красногорівки, по Широкиному, Пищовику та Гнутовому. Аби втихомирити противника, наші військові відкривали вогонь у відповідь. А ще знешкодили ворожі безпілотники. Сьогодні ж бойовики обстріляли з гранатомета наші позиції поблизу Водяного. У Києві, в самісінькому центрі столиці, під Майданом Незалежності обвалилася стеля. Сталося це вранці, в годину пік, лише дивом обійшлося без жертв. Нині на місці працюють рятувальники. За попередніми даними, впало щонайменше 30 квадратних метрів конструкції. Навісна стеля була неважка, бо складалася з так званої пластикової євровагонки. Нею обшили підземку ще на початку 2000-х. Причини аварії рятувальники поки не називають. Свого часу такою вагонкою був обшити весь підземний перехід. Але останні кілька років переважну частину зняли. Не проводили розслідування з даного питання, буде проводити балансоутримувач, буде проводити своє розслідування по даному факту. На даний час завдання перед рятувальниками максимально швидко виконати роботи по розчистці руйнувань. Китайська вакцина проти коронавірусу Sinovac ефективна на 53%. Про це свідчить третя фаза клінічних досліджень. Її проводили переважно у Бразилії, Індонезії, Туреччині. У Китаї повідомили, що вакцина може бути ефективною проти британського штаму. Нагадаю, що українське МОЗ уклало контракт на поставку майже 2 мільйонів доз вакцини Sinovac. Її мають доправити найближчим часом. Досі Україна не отримала жодної партії вакцини проти коронавірусу.
І поки весь світ вакцинується, українці читають і навіть поширюють у соцмережах фейки про щеплення. Ну, наприклад, що під час щеплення людей чіпують, від вакцини помирають, а світові лідери насправді не імунізуються, це все постановки. І чимало людей цій інформації вірять. Як відрізнити брехню та маніпуляції від правди, розповість Ольга Читайло. Інформацію про коронавірус звідки брати? Слайдера. Перш ніж розвінчувати міфи про вакцинацію проти коронавірусу, невелике опитування. Пропонуємо перехожим визначити, правдива чи ні така інформація. У Латвії керівниці з вакцинації зробили щеплення від COVID-19 повз плече. Якщо чесно, я не знаю. Чип може бути прив'язаний до вакцини проти коронавірусу? Не знаю, правдиве чи неправдиве, але я нашій медицині не довіряю. У Норвегії після вакцини проти COVID-19 померли 29-літніх людей. Я думаю, що норвежські країни не допустили б такого. Усі ці інформації – фейки або маніпуляції, які активно поширюють. Навчитися їх розпізнавати нам допоможуть фактчекери Світлана Сліпченко та Альона Романюк і кандидат біологічних наук Зиновій Ткачук. Антивакцинатори почали генерувати фейки про вакцини від ковіду ще у квітні, коли тільки почалися розробки. Один із найпопулярніших міфів, каже експертка Світлана Сліпченко, про те, що через щеплення вас можуть чіпувати. Зараз не існує жодного чіпа настільки маленького, щоб він міг через голку у шприці пройти. А ще маніпулятори намагаються запевнити нас, що масова вакцинація – це фейк. У цьому звинуватили і керівницю вакцинації Латвії Даці Завадську, які укол робили на камеру. Тепер у соцмережах поширюють стоп-кадри з телесюжету, де не видно, що голка проколює шкіру. І заявляють, що щеплення постановка. Насправді це просто вирваний кадр з відео. Повідомлення про 29 смертей після вакцинації у Норвегії – класичний приклад маніпуляції, каже Альона Романюк. У МОЗ країни це з вакцинацією не пов'язують. Там щепили понад 40 тисяч людей. Померлі ж мешканці будинку для літніх, яким було від 80 років. Люди, які перенесли кілька інфарктів, інсультів, яких є багато інших супутніх захворювань. Вакцинуватися потрібно, каже кандидат біологічних наук Зиновій Ткачук. Ризик померти від хвороби незрівняно більше, ніж від ускладнень після вакцини. Вакцинування дозволило людству подвоїти середній вік життя людини. Інформацію про вакцини вчений радить читати уважно. Це стосується і побічних наслідків, і ефективності препарату. Найдієвішими вважають вакцини від Pfizer, BioNTech та Moderna понад 90%. Але треба пам'ятати, що такого типу препарати людство досі не використовувало. Китайський коронавак, за даними Бразильського інституту Бутантана, ефективний на понад 50%. Але цей тип препаратів добре вивчений. AstraZeneca, британська вакцина на основі аденовірусу тварин, теж має особливість. У вас можуть утворюватися антитіла не тільки до білка, який несе вірус, але у вас і синтезуються антитіла до самого цього віруса, до аденовіруса, так? І другий раз ви не можете вже прищепити цей вірус. До речі, російський спутник теж належить до такого типу вакцин, та на відміну від британської, випробувань не пройшов. Але фейки про нього створюють тільки позитивні, помітила Альона Романюк. Тоді як про американську та європейську вакцини суцільний негатив. Якщо сумніваєтеся в інформації, зупиніться, подумайте, відкрийте перше джерело, виробники звітують на офіційних сторінках. Багато інформації є на сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я. Головне не поширювати сумнівне повідомлення одразу, бо творці фейків тільки на це і сподіваються. Ольга Читайло та Юрій Долгоручко. Факти. ICTV. Через пандемію авіакомпанії не працюють на повну потужність. Хтось скорочує кількість рейсів, хтось взагалі закриває цілі напрямки. Звісно, перевізники зазнають збитків. Але не тільки вони, а їхні пасажири. До редакції «Фактів» звернувся глядач, який майже 5 місяців не міг добитися повернення грошей за скасований рейс. І таких людей тисячі. Дехто чекає вже майже рік. Як діяти в такій ситуації та на що це скажуть українські авіакомпанії, розкаже Люда Корнієвич. Це 83-й день, 85-й, 88-й, 89-й день. Тут ви бачите, що немає ніяких відповідей на мої повідомлення. Денис показує нам переписку з авіакомпанією. Він близько 5 місяців намагався безуспішно повернути кошти за скасований рейс, хоча йому обіцяли зробити це за 90 днів. Тож чоловік звернувся у банк за послугою чарджбеку. Він чекав ще 50 днів, аж доки не пригрозив їм фактами. Я ожидал еще 50, больше 50 дней ответ от моего банка. Они тоже почему-то мне вообще ничего не писали, не сообщали. И лишь после того, как я обратился к вам,
лишь после этого, возможно, это, конечно, стечение обстоятельств, я точно не знаю, но лишь после этого мне моментально пришли и деньги. Чоловік не єдиний, хто потрапив у таку ситуацію, причому з різними авіакомпаніями. Ужасная компания. Чтобы вывести деньги на карту, нужно ждать более 3 месяцев, а потом сюрприз. Для зачисления средств, пожалуйста, пришлите копию документа, удостоверяющего личность. Пройшло вже більше року, але коштів так і не отримано. Якщо ми не отримаємо відшкодування в добровільному порядку, то справу буде вирішено в судовому порядку. В авіакомпаніях пояснюють, їм просто не вистачає ресурсів. В МАУ кажуть, що з початку карантину отримали понад 150 тисяч звернень. З них опрацювали вже 100 тисяч. Ми повернули кошти пасажирам по претензіям, отриманим з березня по липень включно. І на суму майже 25,5 мільйонів доларів. Наразі ми вже почали повернення коштів по претензіям, які ми отримали у серпні-вересні. І плануємо здійснити повернення коштів за цими претензіями до кінця першого кварталу поточного року. Авіакомпанія SkyUp автоматично повертає кошти в особистий кабінет. Ними можна розплатитися за квитки або ж вивести на карту. Але дехто чекає вже майже рік. Задержки зв'язані з однієї сторони з тим, що пасажирам необхідно оформити пакет документів, і потім цей пакет документів необхідно отримати нам і його обробити. Це одна частина процедури. Друга частина процедури – орієнтація нас тільки на свої власні сили, средства і можливості. К сожалению, мы работаем не на полную мощность, а только на 15-20%. Хоч із запізненням, але кошти повернули пані Людмилі. Вона купувала квитки через турагенцію. Ми повинні були 3 липня летіти, і ми так і не полетіли, а отримали ми гроші ось на цьому тижні. Тобто більше, звичайно, ніж 90 днів, але приємно. Щоб себе убезпечити, юристи радять відразу надсилати авіакомпанії письмові претензійні звернення. Шаблони можна знайти в інтернеті. Якщо ж все-таки це українська авіакомпанія, то краще звертатися з претензією. Як тільки перевізник отримає цей лист, цю претензію, він має 3 місяці на розгляд. Якщо ж пасажир не отримав відповідь від авіакомпанії або йому було відмовлено в претензії, він має право звернутися до Державіаслужби зі скаргою. Авіакомпанії зобов'язані повернути пасажиру кошти за скасований рейс. Вони можуть зробити це у формі обміну квитка чи бонусів, а за бажанням пасажира – готівкою чи на картку. Якщо політ скасовує пасажир, то відшкодування можливе не завжди. Юристи радять уважно читати умови тарифу перед купівлею. Люда Корнієвич, Роман Щербаков, Максим Ільченко, Олександр Чесноков. Факти ICTV. А далі історія про найбільшу у столиці комунальну ветеринарну клініку. Тут надають допомогу всім чотирилапам, роблять операції, шукають новий дім. Працює також швидка для тварин. Фінансують ветеринарну клініку з міського бюджету, тож грошей небагато. Допомагають волонтери, благодійники та небайдужі. Це найбільша комунальна ветеринарна клініка столиці. У терапевтичному відділенні пацієнти вже від ранку. Вероніка привезла на огляд кішку. Перестала їсти. А от собаці Джеку довелося ставити крапельницю. Боляче мені й йому. Його власниця щодня мусить їздити до Києва. У селі ветеринара немає. Не втішні зовсім. Треба 7 днів протриматись, а там буде видно. Та про більшість тутешніх пацієнтів подбати нікому. Вони або втратили господарів, або ж просто безпритульні. Цього писика прив'язали до дерева, цього помер власник. Ці кішечки, в них трапилася біда з власницею, вона попала до лікарні. В неї вдома знаходилося біля 30 кіцюк. Директорка установи Наталія Мазур показує вольєри, де утримують котів і собак. Нині у них понад 70 тварин, деякі цілком здорові, інші із серйозними діагнозами. Цієї тварини вона вчора поступила гастрит. У нього цукровий діабет, відмовилися власники. Щодня на гарячу лінію їхньої служби зоодопомоги надходить кілька десятків дзвінків. Першочергове завдання – відловити безхатьків для стерилізації, але часто доводиться рятувати. Тварини потрапляють і в петлі. Навела цуценя, де цуценятка лежать, замерзають, рятуйте, допоможіть, виїжджаємо, забираємо. Ну, не зовсім швидка допомога, бо всього 2 бригади. Було б краще, коли була взагалі окрема бригада на це. Ну, це все в планах.
Тим часом у хірургічному відділенні уже завершують перев'язку. Олександр – лікар із 15-річним стажем. Каже, мають обладнання, аби провести складні і тривалі операції. Для діагностики застосовують рентген та УЗД-апарати. Частіше все-таки це більш прості операції, це якісь наружні рани, кастрації, стерилізації. Онкології, на жаль, зараз багато. Після надання допомоги покинутих тварин стерилізують, вакцинують і намагаються знайти їм родину. Торік вдалося прилаштувати 750 пацієнтів клініки. Беруть особливих тварин, у яких ампутовані кінцівки, в яких є новоутворення, і старих тварин. Дізнатися про це можна на нашому сайті, подивившись фото тварин, на нашій сторінці в Фейсбуці, або просто зателефонувавши, або приїхавши на підприємство. Якщо ж господарів не буде, одні поїдуть до притулку, інших випустять на волю. Тож у час карантину ветеринари започаткували акцію. Тим, хто зголоситься забрати пухнастиків, доставлять тварину безкоштовно. Христина Величанська, Владислав Костюков, «Факти», ICTV. На вихідні в Україні потепліше, однак прогнозують сильний поривчастий вітер і дощі. У суботу дощитиме з мокрим снігом лише на заході. А от у неділю опади накриють усі області, крім східних. На півночі та сході повітря прогріється до плюс 3-7 градусів. На півдні та заході – до плюс 12 тепла. У Києві в суботу буде сухо і вітряно, в неділю дощ до плюс 5. Також синоптики попереджають, що в Карпатах через потепління можливе сходження лавин. А з понеділка в Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській та Волинській області очікують значний сніг та хуртовини. У природи немає поганої погоди, тож насолоджуємося кожним днем разом з фактами. Зустрінемось о 18:45, чекатимемо.